Підрив Каховської ГЕС став найбільшою екологічною катастрофою з часів Чорнобиля, говорять фахівці. Вважалося, що після сходу води на місці водойми буде пустеля. Перші фото та відео акваторії вражали. Спершу – невеликі калюжі, а потім – потріскана земля. Але вже за місяць на голому дні Каховського моря з'явилися перші зелені паростки, говорить дніпровський еколог Вадим Манюк. Нині територія активно заростає деревами та травою, і там формується нова екосистема. Дуже схожа на ту, що існувала до затоплення великого лугу. Повсюди вже багато молодих тополь, верб і рослини, що властиві плавням і затопленим лукам. Мене якраз вразило те, що там все отак, як має бути. Тобто все пішло по плану природи. Типові такі рослини, які були в великому лузі 100 років тому. Це рогіз, це очерет, це осока, різні види осоки, це комиш, куга є така болотяна рослина, смикавець. Вадим Манюк каже, для нього не стоїть питання, відбудовувати греблю чи ні. Він за відновлення великого лугу. Акцентує, в Європі сьогодні дикої природи немає в принципі. Водночас в нас з'явився унікальний природний майданчик для експерименту, де можна все почати з чистого аркуша. Переконує, за півстоліття ми не впізнаємо ту місцину. Вона б могла стати природним заповідником або національним парком з мандрівками та рибальством. І якщо ми дали би волю природним процесам, то на такій новій території природа би сформулювала таку ідеальну, по суті, екосистему, еталонну для всієї Європи. Там буде мозаїка, мозаїчна така екосистема, де будуть озера, протоки, плавні, болота, луки і ліс. Звичайно, найбільше буде там лісу. Інші екологи заявляють, повернути великий луг неможливо. Це проти законів природи. А ще, акцентує експерт з екобезпеки Максим Сорока, його опонентам, які мріють про історичну справедливість, слід пам'ятати. В ті часи ця місцевість була мало заселена і не так розвинена. Так, 70 років тому будівництво водосховища стало злочином проти природи. Втім, водночас дало поштовх в соціальному та економічному розвитку кількох областей. В тому числі і Дніпропетровської. А незабаром водойма стала й величезним фільтром для довкілля. Водосховище виконувало функцію до очищення стічних і зворотних вод всього каскаду. Ми маємо розуміти, що водосховище – це був величезний резервуар з активним мулом, де біологічними методами стічні води дорозбавлялися або розбавлялися, і далі проходила їх біологічна очистка. Не менш важливе питання – водопостачання громад. Будівництво водогонів – то тимчасове рішення, говорять експерти. Не допоможуть, а лише додадуть проблем і численні свердловини. За словами фахівців, неможливо прорахувати, якої шкоди довкіллю завдасть буріння, особливо артезіанських свердловин. Вже зараз вони фіксують зниження ґрунтових вод. Ми з вами не обговорюємо не маленькі свердловини, які у вас там на присадибній ділянці. Ми з вами обговорюємо свердловини, які щоденно будуть забирати десятки і сотні тисяч кубометрів з підземних вод. І виникає питання, як довкілля, яке зберігало ці води, відреагує на такі дії. Свої аргументи на користь відбудови ГЕС мають й економісти. Кажуть, вже зараз промислові підприємства Марганця, Нікополя і Кривого Рогу зменшують об'єми виробництва, бо їм бракує технологічних вод. Слід думати й про Крим. Колись Україна відновить юрисдикцію над півостровом. Єдина можливість забезпечити його водою – Південно-Кримський канал. Без достатньої кількості води не бачити нам також херсонських кавунів та городини. 92% поливних земель Херсонщини запитувалися з Каховського водосховища. Ми маємо розуміти, що там температурний режим такий, що без поливу там рости не буде, нічого не буде, там все буде випалюватися. 62% – це Запоріжщина і 48% поливних земель – це Дніпропетровщина. Це ті області, які напряму живилися водою з Каховської ГЕС. Тобто без води сільського господарства там не буде. Вода потрібна і для ставка охолоджувача Запорізької АЕС. Нині рівень там стабільний, але у сильну посуху він може впасти. І тоді знадобиться велика водойма. Запорізька атомна має незалежне водосховище для охолодження реакторів. Але у випадку падіння рівня води, там є спеціальний клапан, який піднімає, і вода наповнюється з Каховського водосховища.
Якщо не буде Каховського водосховища, наповнювати водосховище немає звідки. Втім, поки експерти продовжують дискутувати, уряд та президент вже поставили крапку в цьому питанні. Без води на постраждалих територіях життя не буде. Тому після деокупації Каховську ГЕС відбудують. На це піде щонайменше 6 років, говорить гендиректор «Укргідроенерго». Експериментальний проєкт вже розробляють. Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».